30-річний Ярослав Антонюк розповідає, на схід України поїхав у 2014-му, після Революції Гідності. Був бійцем добровольчого корпусу, воював 1.5 місяці. Під час одного з боїв за звільнення Слов'янська отримав поранення у голову. Пробитий череп, тут зараз стоїть пластина в голові і погано працює ліва сторона рука і нога. Зараз вже відновився, але після поранення я рукою взагалі не працював, вона в мене була неробоча. Ярослав Антонюк каже, лікування та реабілітація тривали півроку. Після цього почав відвідувати тренажерний зал. Там йому запропонували спробувати себе у рукоборстві. Після травми мені лікарі сказали, не будеш працювати над собою, то нічого і не буде. Якщо ти сам не захочеш вилікуватися, то ніхто тебе не вилікує. Я задумався, чи мені потрібно, щоб я був повноцінно здоровий, чи потрібно, щоб в мене була та рука, чи вона просто щоб вийшла. Ну і я почав займатися. Тренування Ярослав Антонюк розпочинає з бігової доріжки. Далі піднімає гантелі вагою 12 кілограмів. Це називається молоточки. Робимо, це так базова вправа для мреслинга. Робимо 4-6 підходів, по 10 раз. Вже ближче до змагання, беремо більшу вагу, але менше разів робимо. Наприкінці березня Ярослав Антонюк виборов срібну нагороду на чемпіонаті області з армспорту серед осіб з інвалідністю. Також Ярослав брав участь у чемпіонаті України з армспорту, який відбувався в Полтаві з 2 по 4 квітня, але у трійку призерів не потрапив. Є стимул займатися, тренуватися, щоб до наступного разу попасти як мінімум в тези. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.